Водогін по вулиці Шкільній було закладено майже півстоліття тому. Він забезпечує водою будинки, школи, садки, лікарні та підприємства усього Олександрівського району. Соединяет, по сути, набережный водовод большой, центральный, тысячку и здесь. От него дальше уже распределяются здесь сети, то есть это закольцовка города и по давлению по всему, по расходам. Старі комунікації часто давали про себе знати. Регулярно тут траплялися пориви, тож труби вирішили замінити. Роботи на ділянці проводять так званим методом санації. Аби не розривати ґрунт, в стару залізну трубу затягують трохи меншу за діаметром пластикову. А подготовка большая, сама санация занимает не столько много времени. Ну да. А вот угол наклона, скажем, захода в трубу, как вы просто высчитываете? Да, мы высчитываем, то есть выравниваем. Перегибов, перепадов. Чтобы не было ни разрыва, ни пайки, ничего. У водоканалі розповідають, необхідні роботи виконують власними силами. Кошти на закупівлю матеріалів для ремонту виділило місто. На цій ділянці вулиці замінять понад 200 метрів водогону. Вы сами проверяете все, как Мы испытываем, делаем гидроиспытания. Сделали, да? Конечно. Под машиной, под давлением все полагается. А какое давление там? Мы делаем полторушки. То есть тут получается труба 10-атмосферная. Угу. Мы испытываем, в сети обычно 4-4,5. У нас есть свои паяльники, мы тоже приобрели, делаем, поэтому до 600 диаметра мы пока сами справляемся. Проте роботи на цьому не завершаться. Загалом у 2020-му по вулиці Шкільній оновлять ще 2 аварійні ділянки. Для ремонту залучатимуть як кошти міста, так і самого водоканалу. И сколько же здесь в километрах или в метрах? Значит, здесь у нас с вами сейчас 212, дальше мы берем своими силами 509 и порядка 410 метров будет меняться по инвестпрограмме с другой стороны трампарка. То есть, по сути, чуть больше километра. У минулому році комунальники замінили більше 20 кілометрів старих водогонів. Роботи обійшлися у понад 60 мільйонів гривень. Цьогоріч темпи не знижуватимуть, адже завдяки новій техніці та сучасним технологіям обсяги робіт по заміні труб вдається збільшити. На цей рік із таких великих об'єктів це у нас тут ми, будемо так казати, 212 метрів, потім буде продовження туди, в ту сторону. Будемо казати, вулиці Української, це десь більше 512 метрів. Тут ми робимо за бюджетні кошти, це десь, по-моєму, близько 900, чуть більше 900 тисяч виділено, а вже 500 з копійками метрів це вже буде робитись за кошти по інвестиційній програмі самого водоканалу. Один із таких ще великих проєктів, які ми будемо робити, це в такій застройці, як кажуть, вже з такою інфраструктурою, це по вулиці Незалежної України. Там буде десь більше кілометра участок водопроводу, який, я думаю, жителі знають, постійно там розриви йдуть, постійно заміни труби. Після ремонту комунальники обіцяють, нові труби на водогоні прослужать щонайменше чверть століття. Катерина Ганжа, Микита Дейнега, телеканал Z.